Сфера культури є невід'ємною складовою людського життя. Кривий Ріг по праву пишається своїм унікальним театром «Академія руху». За 20 років існування самодіяльний гурток отримав звання академічного театру. За цей час змін зазнавала і будівля, в якій працює колектив. Однак поточними ремонтами справа не обмежилась. Розкішним подарунком до 20-річчя творчої діяльності академіків стало рішення міської влади про проведення капітального ремонту. Зроблено буде фасад, кровля буде доділена, весь старий етаж, замінена сантехніка. Повністю електрика помінена, поставлені умивальники, ну, повністю зроблено другий етаж і отоплення по першому етажу, тобто, щоб при холода повністю отоплення могло бути функціонувати. Капітальний ремонт проходитиме у кілька етапів. Попереду ремонт глядацької зали та усього першого поверху. Також заплановано будівництво літньої сцени і додаткового приміщення для гримерних. Роботи ведуться за сучасними технологіями і передбачають застосування енергоощадних елементів. Колектив театру переконаний, що для творчості комфортні умови роботи відіграють чималу роль. Сьогодні, благодаря усиллям нашого городського голови, це здання приобретає вид истинного театра, со всеми службами, со всеми помещениями, со всеми приспособлениями. И планшерная система на сцене должна быть, и звуковое, и световое оборудование, то, которое должно было быть. Мы просто приспосабливались и жили все это. И, конечно, это нам огромный аванс для улучшения работы, для улучшения всех тех проектов и всех тех задумов, которые мы сегодня осуществляем. Разом з Академією руху до ладу приводяться інші об'єкти культури міста. Серед них – Палац культури Карачуни, Народний дім та музичні школи. Проводяться роботи, які є аварійними, які є першочерговими, із застосуванням енергозберігаючих технологій. Це заміна вікон на металопластикові, це дахи, ремонти, це ремонти підлог, ремонти фасадів, заміни систем водо, теплопостачання, енергопостачання. Але сама велика увага цього року звертається на наш театр «Академія руху». Взагалі по галузі це 15 установ цього року ремонтуються таким чи іншим чином, капітальні, поточні ремонти. І це більше як 15 мільйонів гривень виділяється на ці всі роботи цього року. У планах також після проведення відповідних процедур ремонт малої сцени Академічного театру імені Шевченка, оновлений вигляд якого вже радує око криворіжців і гостей міста.